розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Вітаємо глядачів телеканалу «Вежа» і розпочинаємо програму «Все про податки». Спочатку офіційна податкова хроніка. Головне управління Міндоходів Африканської області та Асоціація платників податків підписали спеціальний меморандум з нагоди 15-річчя створення цієї громадської організації. Меморандум передбачає спільну співпрацю з питань удосконалення діючого законодавства і здійснення громадської експертизи проєктів нормативно-правових актів Міндоходів, проведення заходів роз'яснювального характеру. Згідно з меморандумом, сторони працюватимуть над створенням сприятливих умов для розвитку підприємництва. В меморандумі також йдеться про контроль за дотриманням податкового та митного законодавства, запобігання правопорушенням у податковій та митній сферах. Основне завдання обласного управління Міндоходів – побудова принципово нових партнерських відносин з платниками податків, створення необтяжливих для них та ефективної для бюджету системи адміністрування податків. На цьому наголосив у своєму вітальному слові заступник начальника головного управління Міндоходів Африканської області Василь Литюк. Зменшення ставок податку на прибуток з 25% у 2010 році до 19% у 2013 році позитивно вплинуло на динаміку надходжень цього податку до бюджету, вважає начальник головного управління Міндоходів Африканської області Віктор Рахміль. Так, у 2011 році прикарпатські підприємства сплатили понад 329 мільйонів гривень податку на прибуток, у 2012-му 396 мільйонів, а за 10 місяців цього року надходження вже склали понад 434 мільйони гривень. Зростання надходжень також відбулося за рахунок покращення адміністрування податку, залучення до сплати суб'єктів господарювання, які раніше декларували від'ємне або нульове значення об'єкту оподаткування. За словами Віктора Рахміля, зменшення ставок податку дозволяє залишати в розпорядженні підприємств значні суми прибутку на розширення виробництва і підвищення зарплати. За підсумками 2013 року очікувана сума прибутку, яка залишається в розпорядженні підприємств, складе майже 270 мільйонів гривень. В Африківській міській податковій інспекції відбулася презентація брошури Міндоходів про права і обов'язки усіх, хто професійно займається фінансовим менеджментом. Права та обов'язки платників податків і контролюючих органів. Таку брошуру від Міндоходів презентували івано-франківським студентам. У ній зібрано усе, що пов'язане з виплатними та податковими зобов'язаннями. Від визначення платника податків до роз'яснення обов'язків службових осіб. Податківці переконані, така інформація, що подана у популярній формі, стане в нагоді не лише школярам і студентам, а й пересічним івано-франківцям. Навіть з дітьми не будемо говорити глибинно про ту норму закону, ми будемо говорити як про елемент податкової культури. Ми будемо говорити як взагалі складову загальної культури, і це, на мою думку, дуже важливо, актуально і потрібно. Це треба проводити постійно на системному рівні, і робота потрібна, корисна і важлива. У рамках днів відкритих дверей до податкової інспекції завітали майбутні фінансисти, вихованці коледжу технологій та бізнесу. Першокурсники не виключають, у майбутньому їм доведеться тісно співпрацювати з податківцями. Професія фінансиста є дуже цікавою, тому що є багато сфер, де потрібні фінансисти. Також в мене мама фінансист, бабуся фінансист, і вони зможуть завжди допомогти і порадити в будь-якій справі. Інформаційну брошуру Міндоходів місцеві податківці розповсюджуватимуть у навчально-освітніх закладах міста. Також вона є доступною для усіх, хто професійно займається фінансовим плануванням. Все про податки. І у програмі «Все про податки» бере участь заступник начальника управління оподаткування та контролю об'єктів і операцій податкової інспекції Франківську Галина Преснікова. Добрий вечір, Галина Леонтівна. Добрий вечір, Михайло Михайлович. Відомо, що вже завершився звіт з приводу 9 місяців цього року. Які результати цієї деклараційної кампанії? Так, дійсно, вже пройшли терміни подання звітності. Термін був до 10 листопада. У нас вже є деякі напрацювання. Ми вже проводимо камеральні перевірки поданих звітів. Єдине, що можу сказати, що звітів подано у нас, якщо аналізувати з попереднім роком відповідного періоду, значно менше, через те, що відбулись певні новації податкового кодексу, як по податку на прибуток, так по екологічному податку, по збору за спецвикористання водних ресурсів.
Є чітка статистика, є цифри, вони, знаєте, такі завжди дуже скупі, але вони багато кажуть. Наприклад, по податку на прибуток подано за 10 місяців, ну за 11 вже, скажімо, місяців, за 9 місяців звітнього періоду 39 декларацій. Це, ну, напрочуд дуже мало. Я можу єдине сказати, щоб було з чим порівняти, що кількість платників податку на прибуток – це понад 5 тисяч платників по місту Франківську. Подано 39 декларацій. Це зумовлено тим, що в податковому кодексі є зміни. Це дуже такі певні новації. Зараз ви про них казали, ну, по області. По області від Віктора Григоровича поступила така, ну, вас ремарка та до нашого з вашої зустрічі. Получається так, що на сьогодні звільнені платники від подачі декларації за 9 місяців, але їх не звільнено від подачі декларації за рік. І при нагоді хочу сказати всім платникам, що вони мають не забути подати звітність за рік. Тобто їх звільнено за 9 місяців, за рік вони мають подати декларацію і фінансову звітність до декларації. Термін у нас також незмінний до 9 лютого 2014 року. Пані Галино, а як, власне, виглядають ці надходження по податку на прибуток по Івано-Франківську, оскільки ми вже почали про декларування цього податку говорити. Ну, податок на прибуток, взагалі, це третина надходжень до державного бюджету по місту Франківську займає податок на прибуток. Це вагома величина, це майже 180 мільйонів поступило за 10 місяців. Ну, тут можете уявити, яка це, ну, третина надходжень – це дуже багато. Підприємства ретельно платять, працюють і платять на авансових внесках щомісячно податок на прибуток по певній категорії платників, кого доходи понад 10 мільйонів, виручка, так, доходи по податку на прибуток. Це, ну, вагома частина. Рахуйте, треті надходжень, далі йде податок на додану вартість і акцизний збір. Ваш відділ професійно займається земельними платежами, ну і очевидно, от, за підсумком... І ще... місцевими податками, місцевими податками і зборами. Зрозуміло. І за підсумками 9 місяців ми можемо говорити також і про ефективність земельних платежів до місцевого бюджету. Чи не так? Ну так, ви знаєте, що земля – це завжди любима тема моєї з вашої розмови, тому що це любима тема тільки наша, а й депутатів зараз всі говорять про землю, тому що це взагалі завжди актуальна тема. Всі війни починали через землю, так? Чи всі розногласия виступали через землю, так. Тому земля – це дуже цікава завжди тема. Ну, хочу сказати, що, ви знаєте, понад все, то, що у нас по землі не було реєстрації договорів оренди землі, я думаю, що не раз депутати у вас в студії це розказували, і за те, що поміняли зміни в законодавстві, щодо реєстрації відбулись. І не поступало до нас нових договорів оренди землі, виключно через, ну, деякі моменти неузгодженості в законодавстві. Ми систематично, ритмично наповнюємо міський бюджет земельними платежами. Це йде із співпраці між органами влади, профільними управліннями, державним земельним, Держземагентством, зараз воно так називається. Ну, тобто ми надолужуємо, ми стараємось і ми співпрацюємо з всіми заінтересованими, ну, членами нашої, знаєте, нашої спільноти. Але саме головне тут іде виступає не так, як може податкова, як рішення сесії, як сам платник, який має бути зацікавлений в тому, щоб прийти, подати заявку на оформлення землі. Ну і вже далі виступає орган місцевого самоврядування, рішення сесії і адміністрування, податкова інспекція. Як взаємодіють органи міндоходів з органами місцевого самоврядування, я маю на увазі ваш відділ, скажімо так, а щодо цих земельних зборів, зокрема плати за землю. І, очевидно, треба тут говорити і про сільські ради, які на боці Івано-Франківська знаходяться, які теж живуть за рахунок, утримують свій бюджет за рахунок земельних платежів. Так, переважно. Ви знаєте, ну, постійно йде співпраця, це навіть, ну, зараз, знаєте, зайвий раз казати, наскільки часто ми зустрічаємося в місці виконкомі, на комісіях, на нарадах, обговорюємо питання щодо покращення адміністрування, покращення роботи щодо наповнення міського бюджету, плату за землю. Це, ну, перше, це йде інвентаризація земель міста, вільних від забудови.
інвентаризація земель міста по банкрутах. Тобто, ну, виявляємо такі, знаєте, не сам факт, то, що вже хто платить, хто знайшовся, кого вже заадміністрували, розумієте, кого ми забезпечили до бюджету, факту, і треба знайти того платника, який має ту землю, чи має зараз нерухомість, під, ну, нерухомість на землі стоїть. Треба заадмініструвати того платника, вивести його в певне законодавче поле, щоб він склав договір оренди чи викуп землі і платив плату за землю на законодавчих підставах. В тому числі це законодавче поле треба, очевидно, ввести і представників сільських рад, так? Так, ну сільські ради, ви знаєте, приміські, та громада міста Франківська і 5 сільських рад без виключення. Ну, всі відносяться до того кола, що вони мають також сільські ради провести відповідні всі свої законодавчі акти по землі, ну, до вимог законодавства. Є у нас з сільськими радами співпраця. Може, не така дієва і така потужна, як з міською радою, тому що, ну, сільські ради, вони дійсно, вони співпрацюють, вони намагаються, стараються, але можна їх зрозуміти. В них переважна промислова зона, величезні землі. Які нерідко простоюють. Простоюють, так, підприємства банкрути. Чи бувші радянські, знаєте, підприємства, які, ну, вже давно канули в літу, а земля за ними рахується. Тобто, ну, своя специфіка в місті, ясно, що коли місто – це, ну, культурне таке, знаєте, місто. І коли сільська рада, периферія, ну, дуже багато запитань. Ваше управління також займається спрощеною системою оподаткування. Скажіть, будь ласка, чи ця система залишається популярною серед платників податків? Так, так. І які надходження цього податку, власне, от за підсумком 9 місяців? Ну, знаєте, не то, що навіть управління, а тепер і мій відділ займається спрощеною системою оподаткування юридичними особами. Хочу зауважити, що більшість, 15% від спрощенців по місту Франківська – це є юридичні особи. 85% – це є спрощенці фізичні особи. Переважна більшість платників по юридичних особах знаходиться на четвертій групі оподаткування. Що це таке? Це сама популярна група по юридичних особах. Це коли в трудових відносинах знаходиться, ну, певна кількість людей, зараз не хочу цифрами казати, тому що, знаєте, цифри так сприймаються важкувато, певна кількість трудових відносинах і певна кількість обороту. Тобто четверта група, вона найпопулярніша серед юридичних осіб. Вона дає можливості, знаєте, такі, ну, мінімізувати десь свої податкові зобов'язання по інших платежах. Якщо спрощенець, то він не є відповідно платником плати за землю. Ну, і інших низки, ну, податку на прибуток, це ясно. І далі також деякі, ну, податки, такі, може, вони незначні навантаження дають на підприємство, але, ну, платник має таку, ну, ніби як пільгу, але він просто, ну, поглощає, сама сума податку єдиного поглощає ті всі податки, і він не є платником відповідно. І хочу ще сказати, що новація податкового кодексу зараз забезпечує, ну, не зараз, в наступному році, забезпечує можливість подання книги доходів і витрат в електронному варіанті. Зараз новація податкового кодексу також спрощенцям дала можливість переходити протягом календарного року з одної системи на іншу систему оподаткування. Або з однієї групи на іншу. Ну, ні, тут вже по групах не йде мова. Тут, так, якщо він вичерпав свою можливість, тобто перевищив обсяги, до нього, ну, вже йдуть фінансові певні штрафи. Тому, ну, зараз трошки розмежуємо це поняття. Ви знаєте, що міська влада намагається от в системі місцевої економіки активізувати туристичну галузь. Очевидно, вона розраховує на якісь вагомі туристичні збори. Скажіть, будь ласка, за якою процедурою справляється цей податок чи туристичний збір? Наскільки є він вагомо і якими законодавчими нормами, от, власне, це справляння регламентується? Ну, Прикарпаття – це туристичний край, тут навіть мови немає. То, що є... А Франківськ – це Франківськ... Прикарпаття? Так, і приваблює туристів. Ми бачимо, скільки у нас в місті ходить туристів. Ми під час посольці наблюдаємо, і не тільки наші туристи на нашу країну, але й іноземці ходять. Це дуже приємно. А на рахунок туристичного збору, ви розумієте, він не є такою вагомою
складовою наповнення від місцевих податків і зборів, але наразі він у нас є. Може, він вагоміший десь в гірських районах, коли більше туристів. У нас запровадження є цього податку серед місцевих податків і зборів. Туристичний збір – це рішенням сесії. Ну, є канон такий, як податковий кодекс, який наділяє міську раду, то, що він, міська рада може в себе на території встановити місцеві податки і збори, зокрема туристичний збір. Він у нас є, запроваджений. Це 1% від вартості проживання, ну, в готелях, кемпінгах, тимчасових проживаннях. Там, ну, є певний перелік. Галина Леонідівна, скажіть, будь ласка, коли міська влада чи міська рада ухвалює шкалу туристичного збору, вона є єдиною для всіх готелів, які розташовані в Франківську, чи ні? Так, єдина шкала. Це виключно 1% від вартості проживання. Взагалі, хочу зауважити от про те, що міська рада по місцевих податках і пільгах не може встановлювати пільгову ставку до якоїсь конкретного суб'єкту. Тобто для всіх іде однозначна ставка збору – 1%. Скажіть, будь ласка, чи передбачені податкові пільги для туристичного збору? Ну, на території нашого міста, згідно положення про місцеві податки і збори, нема податкових пільг конкретно для якихось суб'єктів господарювання. Взагалі, податковим кодексом місцеві податки і збори не передбачено надання пільг конкретним суб'єктам. Можна передбачити, згідно кодексу, надання пільги певні категорії платників. Ну, це, не знаю, скажімо, для дітей, там, інвалідів, супроводжуючих осіб, наприклад, та, чи, ну, для іншої категорії, пільгової категорії населення. У нас наразі немає пільг по нашому місту і по сільських радах. Зрозуміло. Тоді, чи є платником туристичного збору той, хто відпочиває на базі відпочинку? На базі відпочинку, якщо він відпочиває, він є платником туристичного збору. Тому що база відпочинку – це не передбачено в податковому кодексі звільнення, тому що там люди відпочивають, проводять якісь, ну, розлікательні, там, оздоровчі такі, ну, моменти, вони повністю оподатковуються. Спасибі, Галина Леонтьєва, за ці роз'яснення, які ви зробили для наших глядачів. Я нагадую, у програмі «Все про податки» брала участь заступник начальника управління оподаткування та контролю об'єктів і операцій податкової інспекції Івано-Франківську Галина Преснякова. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі. Хай щастить.